Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі Maxi Food Kazan. Сьогодні приготуємо шопський салат. Ось із таких інгредієнтів будемо готувати. Бринза, огірочки, помідорки, болгарський перець, червона цибулька. Будемо заправляти оливковою олією з додаванням італійських трав. Та для краси поставимо декілька маслинок. Друзі, заряджаємо лайк цьому відео, не забуваємо про підписочку, а ми приступаємо до приготування. Друзі, шопський салат дуже схожий по інгредієнтам з грецьким салатом, але є певні відмінності. Основною відмінністю шопського салату є те, що огірочки, на них зрізається повністю шкірка, а болгарський перчик запікається. Або на вугіллі, або можна, в принципі, в духовці його запекти. Ми будемо його запікати в духовці. Зараз приступимо до нарізання огірочків, помідорок та цибульки. Ріжемо огірочок навпіл і на такі величенькі шматочки, щоб кожен огірочок відчувався в салатику. Гарненькі м'ясисті помідорчики. Літом самий час для таких салатиків. Беремо обов'язково червону цибульку, вона солодша, ну і на мою особисту думку, вона смачніша. Так, нарізаємо напівкільцями. Так, зараз робимо заправочку для салатику. В першу чергу беремо оливкову олію. 3-4 ложечки буде достатньо. Так, до олії додаємо італійські трави. І ще додаємо солі, приблизно чайну ложечку. Все нам потрібно перемішати. І додамо сюди ще крапельку оцету. Так, перчик запікся. Зараз будемо з нього знімати шкірочку і різати на невеличкі кусочки. Так, знімаємо з перчика шкірку, після чого ми його нарізаємо і додаємо в салатик. О, перчик тільки з духовки, гаряченький.
Урізали парчик, додаємо його до інших овочів. Все треба нам перемішати. І зараз будемо формувати салатик. Такий швидкий салат, дуже простий, в принципі, але від того не менш смачний. Всім рекомендуємо приготувати. Додаємо сюди чорні оливки чи маслини. Тому що до вподоби. Головне, що вони чорні. Так, додаємо бринзочку. Друзі, приготували сьогодні ось такий чудовий шопський салатик. Друзі, цей салат заслуговує на ваш лайк, підписку. Напишіть в коментарях, який ще салатик нам приготувати. Друзі, ми йдемо дегустувати салат, а всім кажемо до нових зустрічей. Чао, какао!